Іще одна обласна перемога у місті Покров. Там закінчили реконструкцію найбільшого парку імені Бориса Мозолевського. Тепер там є пішохідні доріжки, дитячі та спортивні майданчики, ролер-дром, газони з автополивом. 8,5 гектарів пустки перетворилися на сучасний центр відпочинку менше, ніж за рік. Парк, який носить ім'я відомого археолога Мозолевського, заріс бур'яном більше 20 років тому. Сучасна влада переіменованого міста до 2 квітня. Квітня 2016 року він мав ім'я Орджонікідзе, поставила за мету повернути йому репутацію улюбленого місця відпочинку. Останнім штрихом стане фонтан у вигляді кульбаби. Його планують відновити місцевим коштом і запустити у 2018 році. Для всяких діток, для таких, навіть для таких потравки ползають, замечательно, дітські площадки. Паровозики постоянно полные ездят. То есть я не думала даже, что будет столько людей. Как бы город все-таки небольшой. Вот. Раньше было страшно даже рядом с парком ходить, не то что в парк заходить. Поэтому, конечно, разница огромная. Парк Мозолевского – это у нас проблема, которая существовала более 20 лет. В свое время это было любимым местом отдыха наших горожан. Но больше 20 лет там это была зона запустения. В этом парке можно было наблюдать только разрушенное здание, разбитые лавочки, разрушенное покрытие. Ну, не было, скажем, полностью была непроходимая зона. В 2016 году мы разработали проект, и я себе поставил цель, чтобы вернуть горожанам любимое место отдыха.